Вітаю глядачів «Файного ранку». Час новин. Дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів трапилася вчора о 22:37 у селі Дибще Козівського району. Зіткнулися два автомобілі, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. За його словами, водія однієї з автівок госпіталізували у Козівську центральну районну лікарню. Причини ДТП з'ясовують правоохоронці. Сьогодні у Тернополі відбудеться підсумковий тур 5-ї альтернативної олімпіади «Надія Тернополя» імені Миколи Николина для четвертокласників. До фіналу потрапили 17 учнів тернопільських шкіл, розповів методист Тернопільського центру інновацій та моніторингу Володимир Сеньків. Проводитиметься в 4-й школі. Загалом було зареєстровано 220 учасників, але ми перед тим проводили інтелектуальний кастинг. Серед цих 220 учнів було вибрано 17 фіналістів. Завдання прості, вони для загального розвитку, тобто як такої підготовки не потрібно. Це потрібно буде, так званий мовний конкурс буде, це фразеологізм пояснити, його вести в речення. Також буде завдання, хто або що це, тобто пояснити без слів. Ну і бліц-турнір, який це будуть завдання, запитання з різних предметів. Це іменна олімпіада імені Миколи Николина, тому що чому його ім'я? Тому що він заснував 5 років тому таку олімпіаду для четвертокласників. І ми продовжуємо традиції Миколи Николина для того, щоб популяризувати, що обдаровані діти – це майбутнє нашого міста і нашої України. Започаткував альтернативну олімпіаду «Надія Тернополя» кандидат педагогічних наук, керівник науково-дослідної лабораторії якості навчання обдарованої дитини Тернополя Микола Николин у 2015 році. Захід від традиційних олімпіад відрізняється тим, що діти виконують завдання усно. Основний акцент робиться на прояві і розвитку креативного мислення і творчих здібностей, розповів Володимир Сеньків. Сьогодні з 11 до 15 години біля Тернопільської універсальної наукової бібліотеки відбудеться акція «Книжки у пошуку читача». Захід присвячений Всесвітньому дню книги й авторського права, розповіла методист цієї читальні Ірина Врублевська. Вже 9-й рік поспіль у нашій бібліотеці відбувається акція «Книжки у пошуку читачів», мета якої – залучити нових людей до книги та читання, а до бібліотеки – нових користувачів. Об 11-й годині в нас почнеться акція тут, під стінами нашої бібліотеки. Девізом цьогорічної акції є «Бібліотека та глобальні цілі ООН. Проекція на майбутнє». Кожен відділ нашої бібліотеки підготує виставку, яку представить тут, на дворі, на якій будуть представлені книжки, література, яка розкриватиме цю чи іншу ціль сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй. Також будь-хто охочий може стати користувачем нашої бібліотеки, отримавши безкоштовно читацький квиток. Відповідно, боржники, які мають заборговані книги, в цей день можуть повернути книжки абсолютно безкоштовно. У мене все. З новинами чекатиму вас уже о 8-й годині. Залишайтесь на хвилі «Файного».